Навіщо прописувати іерогліфи від руки у ЗОШ? По-перше, коли ви починаєте вчити японську мову як вашу спеціальність, то на першому курсі вас обов'язково просять прописувати іерогліфи та перевіряються. Далі навантаження збільшується, і ви вже менше часу приділяєте прописам японських іерогліфів. Поступово буде збільшуватись кількість іерогліфів, які ви будете вчити, але більш складні іерогліфи складаються з простих базових іерогліфів. Згодом ви зрозумієте, що ви можете пізнати цей іерогліф у тексті, але не можете написати його від руки. Проблема сучасності у тому, що навіть японці інколи можуть не відтворити іерогліф. В процесі написання іерогліфа від руки у вас відбувається таке трошки заземлення. У вас є час порозмірковувати над тим, з яких рис він складає, який порядок написання в того чи іншого іерогліфу. Тому саме з цих іерогліфів складається інший іерогліф. Інколи це може бути дуже цікаво. Наприклад, іерогліф «зайнятий» складається з ключа серця та покійний. Тобто, коли ви зайняті, ваша душа гине, коли у вас багато справ, ви не думаєте про духовне і не піклуєтесь про своє серце та душу. Але, наприклад, інший іерогліф – це забувати, васуреро. Він складається з тих самих іерогліфів, але трошки у іншому порядку. Покійний та серце – це забувати. І таким чином у вас виходить, що коли там я його забула, викинула серце, такий трошки гіперболізоване, що ви забули, що він більше не існує у вашій пам'яті. Коли ви читаєте текст, ви просто бачите іерогліфи, ви їх пізнаєте. Але коли ви прописуєте, це якийсь процес, це якась магія відбувається. Тому я раджу прописувати іерогліфи, у цьому є певний кайф. І свого роду привід для гордості, коли ви відкриєте зошит і побачите, як гарно там все написано. Якщо ви колись вирішите займатися каліграфією, тоді ви зрозумієте, що один елемент можна прописувати до безкінечності для того, щоб отримати ідеальний результат. Це навичка, її треба розвивати і бажано на це не забувати. Мені здається, на першому курсі я прописувала іерогліфи усюди. У потязі, на роботі, на перерві. Але насправді я сумую за тим часом, і мені здається, інколи, коли я хочу на дошці щось написати своїм учням, я така думаю, хто не прописував іерогліфи? Тому я розумію, що наче, у тексті ви його пізнали, і це окей. Але насправді, наприклад, коли ви складаєте на Ryoko Shiken, то там багато завдань, коли іерогліфи дуже схожі, і на ці маленькі деталі ви, можливо, просто не звернули увагу. Тому коли ви прописуєте, ви знаєте, з чого цей іерогліф складається. Але, звісно, вибір за вами. У будь-якому випадку успіхів у вивченні японського.